Псалом 90. Я живу під покровом. Всевишнього Бога. Всевишнього Бога. І в тіні всемогутнього. І в тіні всемогутнього. Моя перемога. Моя перемога. Промовляю до Бога. Промовляю до Бога. Моя охорона. Моя охорона. Твердини моя. Твердини моя. Боже мій, Боже мій, на тебе уповаю я, на тебе уповаю я. Бог визволить мене, Бог визволить мене від пастки і капкану, від пастки і капкану, і від згубної зарази, і від згубної зарази. Господь мене позбавить, Господь мене позбавить своїми плечима, своїми плечима. Мене він закриє, мене він закриє, і буду в безпеці, і буду в безпеці під його крилами, під його крилами. Істина Господа. Істина Господа. Щит і зброя моя. Щит і зброя моя. Я не злякаюся страху вночі. Я не злякаюся страху вночі. Ані зброї, що що вдень летить. Що вдень летить. Ані зарази. Ані зарази. Що ходить у темряві. Що ходить у темряві. Злого духу. Злого духу. Що нищить. Що нищить. Паде біля мене тисяча. Паде біля мене тисяча. І 10 000 навколо мене. І 10 000 навколо мене. Але до мене не наблизиться. Але до мене не наблизиться. Зло не доторкнеться мене. Зло не доторкнеться мене. Тільки очима. Тільки очима. Буду дивитися. Буду дивитися. І побачу помсту над грішними. І побачу помсту над грішними. Бо я сказав. Бо я сказав. Господь, надія моя. Господь, надія моя. Тільки очима. Тільки очима. Буду дивитися. Буду дивитися. І побачу помсту над грішними. І побачу помсту над грішними. Бо Всевишнього. Бо Всевишнього. Я обрав за оборонця собі. Я обрав за оборонця собі. Не найде на мене. Не найде на мене. Ніяке зло. Ніяке зло. І вдар не наблизиться. І вдар не наблизиться. Додому мого. Додому мого. Бо янголам своїм. Бо янголам своїм. Охороняти звелить. Охороняти звелить. Мене на всіх путях моїх. Мене на всіх путях моїх. На руках вони. На руках вони. Будуть мене нести. Будуть мене нести. Щоб не вдарив об камінь. Щоб не вдарив об камінь. Своєї ноги. Своєї ноги. На силу ворожу. На силу ворожу. Буду наступати. Буду наступати. Лева та змія. Лева та змія. Ногами топтати. Ногами топтати. Каже Бог. Каже Бог. Тому що ти мене любиш. Тому що ти мене любиш. Збережу і врятую тебе. Збережу і врятую тебе. Бо ти пізнав моє ймення. Бо ти пізнав моє ймення. Поклич, я почую тебе. Поклич, я почую тебе. Я з тобою в недолі. Я з тобою в недолі. Визволю і прославлю тебе. Визволю і прославлю тебе. Довголіттям наповню. Довголіттям наповню. Ти пізнаєш спасіння моє. Ти пізнаєш спасіння моє. Не найде на тебе. Не найде на тебе. Ніяке зло. Ніяке зло. І вдар не наблизиться. І вдар не наблизиться. Додому твого. Додому твого. Бо янголам своїм. Бо янголам своїм. Охороняти звелить. Охороняти звелить. Тебе на всіх путях твоїх. Тебе на всіх путях твоїх. На руках вони будуть. На руках вони будуть. Тебе нести. Тебе нести. Щоб не вдарив о камінь. Щоб не вдарив о камінь. Своєї ноги. Своєї ноги. На силу ворожу. На силу ворожу. Будеш наступати. Будеш наступати. Лева та змія. Лева та змія. Ногами топтати. Ногами топтати. Амінь. Амінь. Алілуя.